Вітаю, пані Ірино. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, детальніше про сам графік роботи дитсадків саме у Хмельницькому і селах громади влітку. Як ви вже зауважили, дійсно, з 1 червня розпочинається оздоровча літня кампанія у закладах дошкільної освіти. У червні працюватимуть усі заклади дошкільної освіти, які наразі надають освітні послуги нашим дошкільнятам. Це є понад 40 закладів освіти. З 1 липня по 18 серпня заклади дошкільної освіти працюватимуть у черговому режимі. У липні працюватимуть 18 закладів дошкільної освіти, саме у міській місті. Тому що, провівши моніторинг, ми побачили, що у закладах дошкільної освіти, які знаходяться у сільській місцевості, наразі немає потреби відкривати групи для дітей дошкільного віку. З 1 серпня по 18 серпня це 14 закладів дошкільної освіти міста. Заклади дошкільної освіти, які працюватимуть влітку, звичайно, зможуть попасти усі бажаючі, тому ми провели моніторинг і визначили, що у кожному мікрорайоні працюватиме хоча б один заклад дошкільної освіти. В цей час, коли інші заклади дошкільної освіти працюватимуть, інші заклади максимально будуть готуватися до нового навчального року. Відповідно, закладені кошти у міському бюджеті на поточні ремонти – це відновлення майданчиків, ігрових, спортивних, це туалетні кімнати. А якщо все ж таки порівнювати із минулими роками, то як змінився графік у літній період саме дитсадочків? Ну, звичайно, ми не можемо порівнювати попередній рік, тому що для того, щоб працювали заклади, у нас повинні були відповідно підготовлені укриття. Наразі більша кількість закладів дошкільної освіти мають укриття, діти будуть знаходитися у безпековій ситуації, тому ситуація цього року, звичайно, краща, тому що можливість надати безпечному відпочинку дітей ми можемо дати краще. А оцих 18, а у серпні 14 садочків, їх вистачить, щоб повністю, от, так би мовити, закрити потреби батьків? Чи все ж таки, можливо, буде якийсь відбір, хто буде ходити, а хто ні? Ні, наразі цього вистачає. Якщо буде відповідна потреба, то це буде розглядати. Наразі достатньо цієї кількості садочків для того, щоб забезпечити потребу батьків. Куди і коли вже потрібно звертатися, аби домовитися про те, щоб дитина все ж таки ходила в садочок влітку? Звичайно, в нас є відділ дошкільної освіти. Звичайно, чергові садочки будуть знати, які вони, які будуть працювати. Є інформація і буде інформація далі поширюватися і на сайті департаменту освіти, і в соціальних мережах. Тому ми завжди відкриті для спілкування. Будь ласка, нехай батьки звертаються і відповідно діти зможуть відпочивати влітку в закладах дошкільної освіти. Батьки часто бояться віддавати дітей на літній період, бо це змішані групи і нібито чужі діти. Але з яким от принципом ви формуєте такі дитячі колективи? Ну, звичайно, вихователі наші адаптовані працювати з будь-якими дітьми. Це, звичайно, і групи, які по віку відповідають, і вчителі, тобто вихователі, не будуть мати проблем працювати з іншими дітьми, це з одного чи з іншого садочка. Наші вихователі, вони спроможні організувати освітній процес для дітей будь-якого віку.